Вітаю, це програма «Зблизька». Сьогодні у мене в гостях мій приятель, людина, яка чимало робить для аграрного виробництва, Дмитро Українець, голова асоціації фермерів та приватних землевласників, заслужений працівник сільського господарства. Пане Дмитре, якщо тако вже можна і сказати, що сільськогосподарський рік йде до фінішу, можна якісь певні зробити підсумки в порівнянні з минулим роком? Якщо говорити про цей рік, нинішній рік, то цей рік надзвичайно вдалий для сільгоспвиробників, в тому числі для фермерів, і в тому числі для особистих селянських господарств. Ну, вдалий, по-перше, що є гарний результат. Ну, я повинен сказати, що це не просто гарний результат, тому що от він гарний, десь взявся. Це, звичайно, така наполеглива, щоденна праця, рутинна праця наших людей, які живуть в селі і які працюють на цій святій землі. Тому що є, звичайно, і, можливо, кажуть, і погодні умови сприяли чи не сприяли, і те, і інше. Але сьогодні ми проаналізували і зробили такий висновок, що це вдалося завдяки тому, що фермери все-таки, особливо я буду більшість говорити за фермерів, тому що я маю справу з ними, та й населення, особисте селянське господарство, вже у своїй діяльності застосовують технології не тільки наші вітчизняні технології, а і технології зарубіжні, європейські технології. Пане Дмитре, якщо показати на конкретному прикладі, от візьмемо групу зернових. От візьмемо навіть, вірно ви кажете, групу зернових, тому що цей рік по Україні, в тому числі по нашій області, досить визначився великими врожаями і об'ємом виробництва зерна. Візьмемо таке господарство, як Вілія Острівського району, де працює фермерська сім'я мулярів Миколи Йосиповича, його дружини Галини, ну і там дочка Наталка із своїм чоловіком Олександром. У них десь біля 1000 гектарів в цьому році сільськогосподарських угідь, а починали з 50 гектарів, а в цьому році вже біля тисячі гектарів. Це тому, що ну, люди побачили, що людина і сім'я ця працьовита, порядна, гарно розраховується з паями, віддали їм свої земельні паї. Так от, у нинішньому році вони отримали, коли ми говоримо про врожай пшениці, вже гарний врожай десь 5 тонн, тобто 50-60 центерів, то вони в цьому році отримали 150-гектарної площі біля 90 центерів з гектара. Це вже європейський рівень. Це європейський рівень, і дійсно, тому що, по-перше, яка ж причина? А от нагадайте, середня врожайність по області. Середня врожайність по області чуть більше 30 центерів з гектара. Але яка ж причина, ми дивимося? А ми дивимося і зразу ж аналізували, дивилися, їздили, до речі, дещо сприяли йому у збиранні, таке інше, і зберігання. Але причина така, що ця людина, ця сім'я, вона вже декілька, будемо говорити, біля 10 років вивчає всі нові технології. Вони бувають на виставках, на ярмарках. І посіяли в минулому році насінням пшениці, яка сорт Золотоколоса, це репродукція не перша, не друга, а еліта. Взявши цю насінневий матеріал, своєчасно посіяли, доглянули, і тільки завдяки цьому ось вони отримали такий врожай. Тобто, іншими словами, ви хочете сказати, що сьогодні у сільському господарстві, у аграрному секторі потребується як ніколи освічені кадри. Треба повернутися до того, чого ми мали наприкінці існування радянської держави. Все-таки цьому ми приділяли серйозну увагу. Потім ми думали, що тут може будь-хто працювати, а вийшло не будь-хто. Бо особливо, що стосується зернових, то люди собі, може, іноді думають, а, посіяв, так, зібрав так. І на це. Але це зовсім не так. І таких прикладів, до речі, можна назвати. Ще один приклад в Рівненському районі це фермерське господарство «Переможець», де господарує сім'я Костянтина Зайко, біля 180 гектарів зернових, досить серйозно займається цим питанням, плюс цукровим буряком. Він теж отримав таку ж саму, десь вже чуть менше, на 10 центнерів, але по 80 центнерів з гектара він отримав вже пшениці, правда, вже в нього інший сорт, він завіз німецький сорт, який називається «Актер».
теж зібрав таке зерно. І можна і по інших районах називати. Тобто є вже зараз серйозні конкретні приклади, і тут будемо говорити вже йде якесь вирівнювання, і ви бачите результати. От ви знаєте, як це в цілому і по Україні стояло питання, і уряд на це дуже акцентував. Ви згадали, цукрові буряки. Як сьогодні цукрові буряки, от зараз йде виробництво, тут вже є якісь певні позитивні моменти. Давайте таким чином. Я за цукровий буряк можу сказати те, що от рівно 2 роки тому, коли, будемо говорити, вже до керівництва області прийшла нова команда, досить серйозно зайнялись цукровим буряком, ну і молочною галузю теж, якщо ви пам'ятаєте, як серйозно. Тобто у нас, як ви знаєте, раніше займалися 2 компанії. Компанія Інсеко і компанія Дакор, які крім переробки цукрового буряка, ще й взялися вирощувати цукровий буряк. А населення і фермери, вони, як би сказати, залишилися на обочині. 2 роки тому це питання зрушили з місця, і вже якби населення і фермери сіють цукровий буряк. Правда, я хотів би у цьому році дещо, такий є недолік у цьому плані, що все ж таки, мабуть, потрібно звертати увагу цим компаніям, бо вони ж знову ж таки монополісти є на виробництво цукрового буряка. Хотілося б, щоб все-таки вони більше уваги приділали переробці, тому що на сьогоднішній день вони насіяли багато цукрового буряка, і його буде достатньо. Але в той же час вони не можуть справитись із своїм буряком, то що своєчасно зібрати. І в них ще руки не доходять до посівів, до приватних, до населення і до фермерів. Тому я думаю, що вони зроблять урок цьогорічний, то все-таки будуть договори заключати і буряк опорти. Пане Дмитре, а от по буряку, як у порівнянні з минулим роком буряк в цьому році? Я хочу сказати, що знову ж таки достатньо нормально у нас є із урожайністю цукрового буряка, десь до 400, деяких окремо і до 500. Ми вже бачимо і спад по цінах на цукор. І по цінах ви ж бачите, що коли десь місяців декілька назад цукор досягав 10-11 гривень, то тепер вже є спад. Зараз вже можна купити і за 7 гривень. От за 7,20 у нас на ярмарку продавався цукор. Але я хочу ще сказати, не тільки ось дуже важливо, ви пам'ятаєте, була досить серйозна проблема в минулому році по овочах і картоплі. Так, ми навіть присвятили з вами окрему передачу. То в цьому році, знову ж таки, не просто так, а знову ж таки завдяки запровадженню нових технологій, а ви знаєте, що в нас займається овочами і картоплею тільки фермерські господарства. У нас їх є 15 фермерських господарств, які, в принципі, можуть забезпечити і забезпечують повністю цією продукцією і картоплею, в тому числі область нашої міста, то в цьому році надзвичайно гарні урожаї. Я можу, хотів би навіть навести таких декілька прикладів. Особливо займаються цим серйозно млинівські фермери. Там є 3 фермерські господарства. Це Влада, де Романчук Олександр, потім АКО із села Острожець, сім'я Сороки Олени і Сергія, які у цьому році виростили десь приблизно біля 1000 центнерів з гектара овочів. Це, якщо говорити про середній врожай, гарний врожай, це 500-600 центнерів з гектара, так ось у них така врожайність в цьому році. Знову ж таки, завдяки запровадженню нових технологій, вони особисто, я назвав вам цих фермерів, і ще можна додати Острозький район Вілія, де я говорив зернові, і вони, крім того, що серйозно займаються овочами, вони виїжджали в Німеччину, в Голландію, вивчили досвід кращих господарств цих. До речі, і насінневий матеріал вони якраз закуповують європейський, голландський, зокрема. І ось така у цьому році врожайність. Ми це бачили, не тільки ми, але наші телеглядачі. Ви провели, здається, вже 2 ярмарки. Овочева продукція представлена була непогано. Люди закуповували картоплю. Вона набагато дешевша, ніж у минулому році. Тобто якісь є, суттєві Можна конкретно назвати. Якщо я вже вам сказав, що капуста в минулому році
році досягала до 15 гривень за кілограм. Це майже за кілограм капусти можна кілограм сала було купити. Ну, так. Наш цьому... прем'єр дуже любив так, ці так. приклади наводити по капусті. В цьому році вже ціна на капусту навіть за 80 копійок, от у нас на ярмарці 80 копійок, це прекрасна ціна. Картопля 1 гривня, ну і таке інше. Там було різні, що хоч можна купити. Але я хотів би сказати, пане Микола, що да, ціна така, вона низька. Як для покупця, то це дуже добре. Так, але для той, фермера, той же час для виробника, власників. Для виробника, ви так. розумієте, це все ж таки трохи проблематично. Тому що для того, щоб, от я вже сказав, що насінний матеріал, навіть картоплі, привозили із Голландії, десь 40 тонн картоплі було насінного матеріалу привезено з Голландії. А якщо вона привезена з Голландії, тим більше це репродукція еліта і супереліта, ну ви знаєте, транспортні ну, витрати. Так, далі, так. Це десь приблизно собівартість 1 кілограма картоплі доходить 1 гривня 20, 1 гривня 50 собівартість. А вони продавали все ж таки по 1 гривню. Ну, йдуть на зустріч, тому що все-таки мається на увазі жителям міста Рівного і таке інше. Але ось така ціна, вона не завжди є, можливо, і говорить, о, ціна, дешеві ціни. Ну, в той же час для сільгоспвиробника це є проблематично. Сьогодні важливо якраз в тому плані, щоб... А це причина, якщо говорити про ці ціни, це причина все ж таки у перевиробництві сільськогосподарської продукції в цьому році овочевої і картоплі. Тут ми говоримо все ж таки, щоб, і це не тільки в нас в області, ну, це, в цілому це в по Україні. І через це ми говоримо і вносимо такі пропозиції, щоб все ж таки є Міністерство економіки, є інші міністерства, які... Ну, тобто якась має бути регуляція, повинна бути, бо інакше... Ну, дуже тут... вірно. От у цьому зв'язку навіть ваша асоціація, вона відіграє якісь певні такі функції, що ви між одним берегом і іншим берегом. Ми поговоримо і про органи державної влади, як вони сьогодні допомагають. Але от у цьому зв'язку ми от називали приклади по центру і наших деяких цих районах, які лежать біля нашої обласного центру. А якщо повернутися туди на північ, там з'явилися такі культури, про які колись говорила наша влада, що льон, що ми відродимо цю культуру у зв'язку з тим, що у нас льонокомбінат. Тобто оте, що ми навіть призабули, іде якесь відродження? Ну, якщо говорити про північні райони, то ми можемо теж сказати, що там є певні ну, як би сказати, здвиги у напрямку підвищення врожайності, особливо жита, ну і картоплі, картоплі той же час. Ну, так, от ми говоримо, два серйозні господарства, і були представлені, до речі, у нас на ярмарках, на виставках, це фермерське господарство Мальвіна Костопільського району із села Підлужне, ну і відомо вам господарство Чернецького Петра Михайловича із села Дражне, це, це господарство Світана, які досить серйозно займаються картоплею. Ну, в той же час ви сказали за льон. Ну, це ми взагалі сьогодні ставимо, в тому числі і фермери, і асоціація фермерів, ставимо питання на обласному рівні, цього вирішити не можна, тому що тут великі затрати. Ну, так. Збереження і підвищення родючості землі в північних районах. Ми сьогодні говоримо про те, що все ж таки потрібно повернутися до відновлення меліоративної системи. Так. А якраз відновлення меліоративної системи, це і говорить про те, що там уже можна, після того, як будуть відремонтовані канали, гідроспоруди. Ну, те, ви говорите те, що тут має допомогти держава. Звичайно, бо тут уже зв'язок. Людина тоді, нічого не може зробити. І тоді, тому що льон потребує теж відповідний стан родючості землі. Ну, щоб там відповідно можна було сіяти всі культури, в тому числі льон. Ну, ця культура така досить вибаглива і вона... Звичайно, сталося питання. Я знаю, що і обласна державна адміністрація говорить, звертається в Кабінет міністрів, урядові такі значить, інстанції про те, щоб відповідні кошти дати на... Ну, це не тільки нашої області. Щоб ми просто не привозили ту сировину, ну,
Так, вона ж у нас може рости, звичайно, вона ж росла. Для чого звичайно, нам, тим більше, що в нас є завод. Я думаю, що все ж таки до цього з допомогою вже уряду, з допомогою таких органів наших державних, підуть кошти на відновлення меліорації. Тоді, тобто ви вірите в це? Віримо. Тоді крім картоплі і льону, картоплі і жита, тому що це якраз специфічні культури для поліських районів. От ми з вами вже вийшли на те питання, яке ми так чіпали штрихом. Як допомагають органи державної влади, сприяють розвитку і фермерського, і приватних землевласників? Я знаю, що от і губернатор, голова обласної адміністрації якось повернувся до цього питання. Ви це відчуваєте не тільки на словах, а вже й на ділі є якісь певні результати цієї співпраці? Ви знаєте, пане Микола, це приємна для нас буде розмова, тому що все ж таки за два роки, 20-річної практики фермерства, так, ми це відчули досить серйозно. І дійсно, от можна навести конкретні приклади, тому що були розмови із владами вже. Так, ну я пам'ятаю, ми з вами передачі вели, де ви там говорили, що там техніка піде серйозно. Були розмови, були обіцянки. Але ж, ну, от конкретної, хоча моральна теж сторона нормальна, хорошо, але конкретне сприяння, конкретна допомога, ну, ми відчули, по-перше, вболівання за цю справу. Хоча б, ось наведу вам декілька прикладів. У нинішньому році вже у нас 30 фермерів, фермерських господарств отримали допомогу фінансову із обласного бюджету. У нас, в принципі, ще не один рік з обласного бюджету за 20 років не було такої допомоги. Так, я пам'ятаю, ми ж з вами не один раз звичайно. І ось прийнята така постанова підтримки фермерських господарств через, ну, називаємо майже безвідсотково, тому що 2% кредиту це досить нормально, тому що в банку, ви знаєте, десь до 20%. І причому, що перший рік взагалі фермер не провертає, а тільки останніх 4 роки. Значить, прийнята така постанова обласної державної адміністрації і обласної ради, це досить... От теж підкреслю, вертикаль влади все-таки непогана, тому що тут вже немає ніяких, якщо обласна адміністрація, голова обласної адміністрації, і депутати підтримали, тобто вже ініціатива була обласної адміністрації, депутати підтримали, і, значить, 1,5 мільйона коштів виділено для цієї цілі. І вже, це не малі кошти, і вже, так говорити, це дуже, сьогодні це, говорити і криза, і так це далі. Це дуже гарні кошти, і що хочу сказати, вони направлені в основному вже навіть фермерами, які отримали ці кошти, в першу чергу на напрямок тваринництва, і у нас ще проблема, ми говорили за овочі, навчились зберігати все, навчились вирощувати, верніше. Зберігання. Як зберігати? От зберігання, ви розумієте? І ось ці кошти були направлені для того, щоб якимсь чином влаштувати ті приміщення, щоб зберігати ці овочі. І якраз 8 фермерських господарств витратили ці кошти. У нас вони виділялися до 40-50 тисяч на одне фермерське господарство. Тобто це цільове призначення. І вже витратили для того, щоб обладнати, утеплити приміщення, приспособити їх. І вже от минулому році наведу такий приклад фермерського господарства «Надія» Гощанського району. 50 тисяч, вірніше, 5 тисяч тонн продукції в нього замерзло. Це дуже, якщо в нас говорить по області, то і ще такі випадки були. Ну, нема де зберігати. Ну, так. Тоді, як якраз овочева продукція і картопля, коли гарна ціна і гарно збути можна? Вже лютий, березень, весною, квітать. Да, вже тому у цьому році, я вже сказав, що виділено 1,5 мільйона коштів. І що дуже важливо, буквально оце у нас були зустрічі, що це не просто так, просто люди знають проблеми наші. А чого знають? Бо ми зустрічаємось. Нещодавно, от, минулу п'ятницю, провели круглий стіл із участю губернатора, з участю голови обласної ради і з керівниками окремих підрозділів. Що в минулому це практично не відбувалося? Якщо так відверто, да. І тут не тільки зустріч, круглий стіл, де керівництво області почуло наших фермерів.
А хто більше може сказати чи керівництву, хто працює на землі, хто знає ці проблеми? Ну, і ці проблеми були підняті. І що досить приємно, що керівництво, зокрема Василь Михайлович, зреагував на це, і вже вносяться зміни до цієї постанови, про яку я сказав, а вона прийнята на 5 років, в тому плані, що з наступного року вже буде відшкодування 30% вартості придбаної техніки. Бо якщо говорити про техніку, у нас фермерські господарства, взагалі серед виробників, ще техніка є радянських часів. Працюють на дорогій техніці. Є радянських часів, які вже на штуках тримаються. І це дуже важливо. Важливо, що в наступному році, коли фермер придбає трактор, йому 30% відшкодують. Це... Ну, тобто, я так зрозумів, тут можна наводити багато конкретних прикладів. Ви відчули і асоціація, і ваші колеги, що влада конкретно, крок за кроком, звичайно, враховуючи цей час, те, що вона може, робить. Пане Дмитре, така галузь, хоч штрихом сказати, бо ми не можемо обминути, тваринництво. Як тут? Якісь є зрушення? Молоко все-таки тримається на тих позиціях, що в минулому. Як тут справа? Ну, ще раз нагадаю про те, що все ж таки в нас виробляють м'ясомолочної продукції десь біля 80%, це особисті і фермерські господарства. Тому що сьогодні ті компанії, які мають велику землі, у них тільки один напрямок. Побільше взяти, поменше віддати. Я маю на землі в тому числі. І вони тваринництвом, в принципі, не займаються. І ми, до речі, націлюємо увагу, і керівництво області вже теж в цьому напрямку буде працювати, щоб вони, крім того, що займаються ворожим, там ріпаку, кукурузи, монокультури, які ви бачите, що виснажені вже дуже мало і залишається. По цій причині їх теж. Але ми говоримо про те, що на сьогоднішній день все ж таки ціна, це дуже приємно, ціна на молоко, яке здає населення, збільшилася. Вже десь до 3 гривнів, від 2 до 3 гривнів за 1 літр, це важливо. Це важливо. Це, якщо так взяти по Україні, то це наша область вже лідирує. А чому? Тому що далі нема куди переробникам діватися. Ну, поголів'я спадає. І якщо не будуть регулювати ціною, то тоді взагалі, що порошок, взагалі, тоді вони ліквідують. Галузь може зникнути. Вони ліквідуються. Ну, от. І в цьому напрямку є, до речі, є позитивні, тобто, зрушення, але ми ще сьогодні говоримо про те, щоб не було зменшення поголів'я. Якраз цінова політика буде сприяти цьому теж, але в цьому році дещо робиться і для фермерських господарств, зокрема, з державного бюджету виділені кошти для того, щоб фермер, якщо придбав теличку до 150 кілограмів населення, яке не просто таке теличку, яка не є нерепродуктивною, а яка штучно сімінялась нормальним сім'ям, і тоді йому повертається 7 гривень за кожен кілограм. Це десь до 1000 гривень повертається. І таких вже є прикладів. От, допустим, фермерське господарство «Маленькі оази» з Ощанського району, який займається у нас, до речі, тваринництвом. У нього десь біля 200 голів великої рогатої худоби і стільки ж десь свиней. Він закупив у населення біля 10 таких теличок. Але тут ж, знову ж таки, приємно ще й те, що на наступний рік, знову ж таки, вносяться зміни у обласний бюджет, щоб відшкодовувалося 40% вартості придбаної телиці чи нетеля у племінному господарстві. Тому що, у нас є поголів'я населення, але коли дає середньорічний надій десь до 3000, це коли в Європі 8-10 тисяч, то ми поставили наголос і, до речі, керівництво області, зокрема губернатор, прислухались. І наступного року, крім того, що буде внесена зміна про компенсацію 30% вартості техніки, ще і компенсація 40% вартості придбаної телиці або нетеля, племінного, мається на увазі, щоб нам підвищити продуктивність цієї худоби. Це теж дуже важливий момент. Пане Дмитре, хотілося би ще багато зачепити питань, але час невблаганно прийшов до закінчення. Микола Васильович, я щиро дякую вам, по-перше, як журналісту. Я думаю, що ми ще не раз будемо з вами зустрічатися. Як журналісту... Я радий, що асоціація в особі нинішньої влади має підтримку.
має підтримку, і ми стараємося, щоб, як би сказати, імідж фермерів і землевласників тримати. А вам, до речі, велике спасибі, що ви піднімаєте цю важливу тему. Дякую. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що у мене в гостях був Дмитро Українець, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників, заслужений працівник сільського господарства. На все добре.